Врятувати не можна кинути. У Дніпрі безпритульні собаки спровокували війну між жителями цілого району. По один бік барикади опинилися мешканці прилеглих будинків, які відмовляються терпіти незручності, пов'язані з тваринами. По інший – зоозахисники, які заходилися рятувати псів, фактично замурованих у підвалі теплотраси. У конфлікт втягнули ще й поліцію. Руслана Козиряцька – далі. У дворі на Котляревського вирують пристрасті. Мешканці прилеглих будинків блокують лаз до теплотраси, де вже півтора роки мешкають безпритульні собаки. Люди кажуть, жити стало нестерпно через їхні нічні концерти та неконтрольоване розмноження. Тож одного дня місцевий вирішив покласти цьому край. Увидів, як вони от отсюди побіжали, їх ще там прикармлюють. Быстренько сбежал, прикрыл, потом там забутовали камень, у нас старые камни были, и отсевом засыпали. Все, доступа туда нет, собак здесь нет. Заложить дырки, они сами отсюда уйдут. Собак, которые кормят, которых здесь поют, они никуда не уйдут. Проте зооволонтери, яким вдалося відловити та знайти нову домівку для частини тварин, переконані, під теплотрасою залишилися заживо замурованими щонайменше п'ятеро псів. Аби врятувати їх від жорстокої смерті, зоозахисники викликали рятувальників. Проте стикнулися зі спротивом місцевих жителів. Я от стою, люди мені говорять, нету. Я кажу, давайте викопаємо. Говорять, ні, ми поліцію визовемо. Що я маю робити? Суперечка на тему «рятувати чи залишити» тривала понад 2 години. Продовжувалася, можливо, б і надалі, але в одного з волонтерів не витримали нерви. І він почав розкопувати лаз самотужки. Поліцію викликали втретє за вечір. І у присутності патрульних сторони, зрештою, знайшли компроміс. Розриваєте, проходять сутки, завтра вечором розриваємо, і це вже окончательно. Так годиться? Годиться. Майже 2 дні волонтерів пішло на те, аби дістатися підвалів і з'ясувати там 5 тварин. Собаки налякані та знесилені. Поки що витягти вдалося лише 2. Вона дуже боялася, вона агресивно себе вела, вона нападала, вона кусалась. Але у неї признаки отравлення, якийсь яд вона з'їла. У тому, що мешканці навмисне замурували собак та ще й розкидали отруту для тварин, тепер сумнівів немає, стверджують волонтери. Тому що вийшли жильці і заложили знову діру вчора. Хоча ми просили, собаки спугані, якщо вони знову зайдуть туди, ми самі во время спецоперації, ми закроємо все, що треба, а що не треба, оставимо відкрите нам. Замурованими ще залишається щонайменше 3 собаки. Волонтери не припиняють спроб витягти і їх. Жителі навколишніх будинків продовжують чинити спротив. Руслана Козиряцька, Віталій Шалдов та Сергій Язовських. Новини на Д1.